Цьогорічний святвечір та Різдво Христове ми, на жаль, проводимо в незвичних для нас умовах, не в колі сім'ї та близьких рідних людей. Не в батьківському домі, не за великим столом, на якому 12 традиційних страв та без гучної коляди. Тиш. В наших бліндажах немає традиційних ялинок. Їх багато кругом, але вони понищені ворожими снарядами. У нас немає новорічних прикрас і великого різдвяного столу, тому що ми виконуємо бойові завдання на передовій. І в наших умовах це неможливо. Проте і тут ми не забуваємо нашу історію та культуру. Ми тут для того, щоб наші діти та прийдешні покоління і надалі жили за українськими традиціями та обрядами. Ми міцні духом та хочемо запевнити вас, що обов'язково переможемо в цій війні та повернемось до вас, наші дорогі друзі, близькі, рідні тернопільчани. І традиційно у ці святкові дні хочемо разом з вами сказати: Христос се рождає! Славімо Його!